Так, ми знаходимося зараз в Харкові за адресою Московський проспект 75. І це сьогодні, 18 березня 2022 року, частково знищений ударом ворога Інститут державного управління, який є частиною Харківського національного університету імені Каразіна. Ми бачимо повну руйнацію одного крила університету, часткову руйнацію іншого крила. Тут я бачу вибиті вікна, повністю по цьому фасаду. Тут я бачу майже всі вибиті вікна по цьому фасаду. Постраждали також житлові будинки і торгові приміщення навколо цього університету. Я зараз підійду і зафіксую, які саме будинки постраждали. Ось будинок житловий. Номер я вточню в опису, в якому великий житловий будинок, в якому вибиті дуже багато вікон і балконних остеклень. Тут ще один будинок, в якому вибиті вікна і, ймовірно, пошкоджено дах, але це треба робити інший огляд. Оце торговий будинок, торгове приміщення, торговий офіс, в якому вибиті більшість вікон. І ще один будинок, в якому вибиті вікна. Тут вибиті вікна. Ушкодження дуже великі. Раніше ця навчальна установа називалася от так: Національна академія державного управління при президенті України, Харківський регіональний інститут, але недавно, відносно рік чи щось тому, вона була передана університету Харківському імені Каразіна і стала його частиною. Зараз тривають роботи рятувальні. За словами журналістів, там є під завалами жива людина. Ось ракурс, який показує знищення. В цьому крилі університету теж вибиті вікна повністю. Масштаб ушкоджень всередині, мабуть, можна оцінити тільки оглядом всередині. А зараз піду, оцей будинок житловий, в якому проживає найбільше людей, постраждав найбільше. Я бачу повністю отут от вибиті вікна, шибки. Я сама була безпосереднім свідком вибуху, бо я чула два вибухи. Біля 8-ї години я можу зафіксувати навіть, коли це було, за моїми електронними засобами. Я Наталія Володимирівна Зубар. Сьогодні 18 березня 2022 року, місто Харків, проспект Московський, 75.